воєнно політична обстановка довкола України залишається керованою керівництвом України та керівництвом Збройних сил та Сил оборони. Противник, противник протягом доби не здійснив жодного суттєвого просування, зупинений практично по всіх напрямках нашими ракетними, авіаційними, ударами та ударами наземних частей. Північніше, Західніше Києва, була контратака українських військ. Такі самі контратаки були на Харківському напрямку. Протягом ночі наша авіація наносила потужних ударів по скупченням ворога. І саме в вигляді помсти противник завдав ракетних ударів по аеродромах Івано-Франківська, Луцька, по Київщині, по Харківщині, по Полтавщині, по Дніпру і по інших місцях. Це спроба припинити дії нашої авіації, але оскільки вони, скажімо так, фахова підготовка російської армії відома, більша частина цих. Ударів потрапила по цивільним цілях, і, зокрема, в Дніпрі це вразили обувну фабрику, багатоповерховий будинок. Ми знаємо, з ким ми маємо справу. Вся ситуація була буде вирішена на полі бою зсу і інші сили оборони поставлять крапку в агресії Російської Федерації і втрати противника за добу. За добу противник втратив особового складу 266 осіб, військовослужбовців, танків 18 бойових броньованих машин 60. Артилерійських систем дві одиниці, реактивних систем залпового вогню дві одиниці, засоби в ППО дві одиниці, літаків ноль, гелікоптерів ноль, автомобільної техніки 32 одиниці. Але за останніми даними, за новими даними, які оприлюднили повітряні сили, протягом доби вони збили щонайменше шість літаків, і ця інформація могла ще не, не встигнути потрапити в офіційну сводку Генерального штабу. Віримо в ЗСУ, віримо в керівництво країни, віримо в нас самих. Чекайте наших наступних повідомлень і слава Україні!